Будівництво скандального ЖК «Вандервуд» у Бучі триває. Всупереч розірвання договору оренди та судові заборони біля спортивного комплексу «Кампа» активно ведуться будівельні роботи. Громада вчергове викликала поліцію. Проте правоохоронці, як і у попередні рази, заявили, вплинути на скандальну забудову не можуть. Я працюю, я роботу всю свою зробив. Зварюють арматуру, заливають фундамент. Приїжджала поліція, не дивлячись на те, що це вже в принципі територія громади, оскільки договір будівництва, договір оренди розірвано так, вони мають вже, як я вважаю, повне право сюди заходити без будь-яких перешкод. Вони ніяк не реагують на звернення громадян, вони просто приїжджають, посміхаються і їдуть обратно. Нагадаємо, ЖК «Вандервуд» почали зводити у квітні цього року, незважаючи на півторарічну боротьбу місцевих активістів за дубово-грабовий ліс. 8 серпня Північний апеляційний господарський суд відмовив забудовнику у задоволенні апеляційної скарги на будівництво комплексу. На сайті ЛУН також розміщена інформація про те, що у даного об'єкта відсутні документи на земельну ділянку та підготовчі роботи.